Журнал «Відклаб» – це не тільки найпопулярніший запорізький глянець. Також це щорічна довгоочікувана церемонія нагородження найкращих персон нашого міста. Я горжусь командой, потому что ребята, то есть не тоже это сдаться было очень легко. Мы пережили это вместе и пошли дальше, то есть не остановились, а наоборот продвинулись дальше, и чтобы давать больше позитивной информации нашему городу, нашей области и даже за его пределами. Підтримують улюблений «Відклаб» і постійні спонсори, які кожного року виступають справжніми гарантами церемонії, серед яких готельно-ресторанний комплекс «Санрайз» на чолі з Ошаном Беладзе, в стінах якого всі гості змогли насолодитись чудовим заходом. Ми вважаємо, що це вже став один із основних общественних мероприятий в нашому Запорізькому регіоні. Чому? Тому що «Відклаб» в будь-якому випадку визначає успішність людей, підчеркує определені досягнення нашого спільного. И самое главное, он объединяет. Объединяет бизнес, объединяет социалку и вообще объединяет горожан. Запорожская ювелирная фабрика «Ариста» 9-й год поддерживает церемонию вручения VIP-клуб. За это время, за 8 лет, стало 26 человек обладателем счастливым бриллиантового кулона «Нерозлучники». Номінантами в 10 категоріях стали успішні запоріжці, які з'явились на сторінках видання в 19-му році. Цього разу до конкурсу потрапив 61 кандидат. Найкращих віпів обирали в народному голосуванні на сайті видання. За персон було віддано більше 35 тисяч голосів. Тож вечір відкрили нагородження в номінаціях «Персона номера джуніор», де перші забрали Прасков'я та Варвара Овчаренко, переможниці національного конкурсу «Technovation Challenge Ukraine 2019». Мы с командой создали мобильное приложение Milk Wheel и выиграли в мировом конкурсе, получив поездку в Сан-Франциско. Номінацію «Персона номера джуніор» також отримала Маріам Біладзе – 14-річне вокальне диво, переможниця та лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Оце подорож саме за мандри до Голландії, до Нідерландів. Насправді дуже сподобалося. І, як сказали хлопці, ми більше були не по червоним ліхтарям ходили, а більше їли сири смачні, мандрували, насолоджувалися тою природою шикарною і атмосферою. В разі всіх переможців номінації «Той, хто здорово живе». Ним став Дмитро Шендрик, ведучий церемонії та король імпровізації. А в номінаціях «Найзавидніший холостяк» та «Наречена року» не обійшлось без сюрпризів. Адже наречену стала Анна Зинчук, найпопулярніший дитячий реабілітолог Запоріжжя. Предложили написати статтю, це було цікаво для мене, лично, в першу чергу. І согласилась, благодаря журналістам, вийшла шикарна стаття, фотографи. Все було настільки прекрасно. Прекрасно, що я залишилася дуже довольна. «Відклаб», дякую їм, що вони вибрали, що всі, хто за мене голосував, вони підтримали мене. Я став таким завидним холостяком року. Автором найкращої казки року стала Маріана Симбатян, журналістка, художниця та режисер. А найкращий твір презентувала Наталія Ганіна, письменник та телеведуча. Генеральний директор приватного комплексу безперервної освіти школи «Ейдос» отримала першість в номінації «Найпопулярніший образ», який їй допоміг створити торгівельна марка «Ариста». Останньою і, напевно, найяскравішою номінацією стала «Персона року 2019». Її забрали Надія та Роман Загрі, власники юридичної компанії «Право Гарант». Вони поділилися, що інтерв'ю з журналом «Віп-клаб» пройшло дуже легко, як то кажуть, на одному подиху. «Вопроси були цікаві, відповіді давались прекрасно». «Наталія нас дуже тонко почувствувала». За традицією, всі присутні гості змогли перевірити свою вдачу і взяти участь у розіграші трьох діамантових кулонів від запорізької ювелірної фабрики «Ариста». Також редколегія видання «Віп-клаб» вирішила зробити ще один подарунок. Була розіграна публікація на честь 16-річчя журналу. Церемонія проходила за підтримки незмінного партнера «Віп-клаб» компанії «Бердянський м'ясокомбінат». Журнал також дякує за підтримку Олександру Віроченко та його проєкту «Брігантіна Кептейн Спейс». Міцним партнером заходу виступила сімейна виноробня «Віла Дель Віно».